Ольга Ліщук все життя писала вірші, зберігала їх у власній шафці та й не думала, що колись її творіння почують тисячі людей. Продемонструвати на загал написані рядки підштовхнуло у милосердя. З початком бойових дій на сході України жінка стала волонтером, писала вірші для благодійних концертів. Поштовхом став 2014 рік, тому що до цього я вірші, звичайно, писала, десь і пісні якісь були, пісні. Але саме тоді я була якраз на заробітках в Італії, і ми там робили величезний концерт для того, щоб збирати гроші на бронежилети. І для цього концерту я написала 13 віршів. Ці вірші згодом лягли в основу першої збірки письменниці. Поетичні рядки стали для Ольги ліками від безсоння. Щоразу, коли не могла заснути, брала до рук аркуш та олівець і писала. Безсоння не боюсь, бо то мої години. У прірву зазирнуть, злетіти до зірок, між білим і брудним відчути середину. Не сплю, плету ланцюг настирливих думок. Час від часу написане укладалось у збірки та друкувалось. Нині Ольга презентує 8-му книжку з незвичайною назвою «Борщик». У ній поєднались лірика та епос, тож кожен читач знайде для себе цікавий жанр, впевнена письменниця. Тут є і гуморески, і казка, і пісні, і віршики для діточок. Тобто кожна людина, яка візьме її до рук, вона для себе щось обов'язково знайде. І тому борщик, тому що от наварила борщику, вкинула в кастрюлю все, і гуморески, і віршики, і пісні. Натхнення для написання приходило саме собою і не відпускало, доки рядки не оживали на папері, згадує письменниця. Якщо це от прозові казки я писала, от ці прозові, воно мені снилося. Воно мені просто йде фільм у голові, я його передивляюся, доки воно мені вже я не можу, беру ручку, пишу, тоді воно мене відпускає. А віршовані строчки, теж вони приходять. Ну, от вона зайшла, от як з цією піснею, цілувала доля мої руки, прийшла ця строчка, що з нею робити, як далі. А потім пішов оцей текст, так само, як моя зірка на небі живе, ну, от ця строчка. І воно далі йде саме. І коли так з'являється, то і мелодія десь ось вона береться, тільки її зловити треба. У супроводі до збірки письменниця випустила диск, на якому записала 31 пісню з «Борщика» у власному виконанні. Провідною стала пісня про зірку. Моя зірка на небі живе, її бачу безвітряні ночі, то замріяним світлом пливе, то неспокій зажурено врочі. На презентацію «Борщика» прийшли колеги, друзі та шанувальники творчості письменниці. Деяким з них Ольга довірила прочитання власних віршів. Я впевнена, новітнє покоління тебе здивує палкістю сердець. І я молюся за людське прозріння, та щоб у Бога не урвався терпець. Присутніх письменниця порадувала приємною новиною. Зовсім скоро вийде новий роман, у якому переплетуться зірковий всесвіт і людські долі. Луїза Шубіна, Віталій Подолян, ТВ5.